Дякую групі прославлення, ви молодці, супер. Давайте їм подякуємо, вони вже служать третій потік і ще живі. Можемо сідати, дорогі друзі, дорога молодь і всі, хто відвідує молодіжний потік. Для мене сьогодні честь бути з вами, ділитися Божим Словом. І я думаю, що ви знаєте, що на наступний тиждень ми будемо святкувати 31-ту річницю нашої церкви. Так? Знаєте? Да. Я думав, це пастор Андрій Каполов так радіє. Супер. І у нас буде чудове служіння в неділю наступну. Служіння евангелізації, коли ми будемо запрошувати невіруючих людей. Служіння зцілення, звільнення. І ми віримо, що Бог проявить свою силу. Ми побачимо, як Бог зціляє, як Бог звільняє, як Бог спасає. Бо кожен з нас на цьому місці, ми з вами є якимось чудом Божим. Амінь. Кожного з нас Бог торкнувся. Кожного з нас Бог зробив щось в нашому житті. І я вірю, що Бог хоче робити в житті інших те саме, що Він зробив для нас. Він добрий і люблячий батько. Знаєте, коли я молився за це слово, роздумував про над словом, як сказати, натхнення для евангелізації на цій неділі, я попросив Бога про одне. Говорю, Господь, я хочу, щоб це слово, я говорив, не для молодіжного потока, на людей, які будуть в залі на третьому потоці. Я хочу це слово говорити в своє життя. Я розумію, як людина, як пастор, як служитель, мені важливо когось запросити. Але, знаєте, так хочеться, щоб це було не тільки на рівні розуму, щоб це було на рівні серця. Іноді це найдовша дорога в нашому житті від розуму до серця. Так буває, ти все якби розумом розумієш, ти розумієш, що потрібно, що це важливо. Но так хочеться, щоб це горіло в нашому серці. Амінь. Амінь. Я вірю. Знаєте, я вірю, що Бог запалить моє серце сьогодні. І, можливо, і запалить і ваші серця. Знаєте, в нашому житті є багато радісних моментів. Наприклад, там, хтось купив, я не знаю, там, може хтось вже купив 16-й айфон, вчора вийшов, да? Ні? Мімо? Ну, може, мало лі. Хтось порадів уже, знаєте, ходить, ну, усіх там 15-й, 13-й, 12-й, не знаю, там якісь. А у когось вже 16-й. Це радість? О, амінь. Хтось купив якісь гарні, я не знаю, там, туфлі, чи там кросівки, я не знаю, там, ну, це радість? Радість. Комусь там підвищили зарплату. Це радість. Радість. Не для всіх, звісно, да? Якщо тобі не підвищили, то не дуже радість. А для когось це радість. І є багато радісних моментів. Хтось виставив якийсь пост в Інстаграмі, тобі лайків наставили. Це радість. Що, Андрюх? Залетів пост. Це взагалі радість. Знаєте, я пам'ятаю, розкажу вам одну історію. Лаханувся один раз. Їду з Ужгорода, служив у наших братів ромських, сідаю в потяг. Напротив мене сидить жінка. Думаю, познайомлюсь, там вже їхати цю дорогу. Розкажу їй про Ісуса, розкажу, якби посвідкую їй. Кажу, як вас звати? Вона вже там представилася, вже не пам'ятаю, як її звати. Я говорю, а ким ви працюєте? Вона говорить, я спеціаліст по лайкам. Я думаю, вау. Кажу, в інтернеті? Вона каже, ні, по собакам. Так що лайки є не тільки в інтернеті. Думаю, це я, звісно, лаханувся, потім прийшлось виїжджати з цього. Є багато радісних речей. Але, знаєте, є щось, що дає нам найбільшу радість. Знаєте, що дає нам найбільшу радість? Коли ми комусь служимо, коли Бог використовує нас і через тебе чиєсь життя змінюється. Коли людина кається, коли людина починає йти за Богом, коли людина починає служити Господу, це найбільша радість. Амінь. Біблія так і говорить, що на небі про одну людину, яка кається, більше радості, ніж через 99 праведних людей. І коли Бог використовує нас, нам дуже приємно це в нашому серці. Я хотів би прочитати одну історію, записана в Дії апостолів, 8 розділ, 26-40 вірш.
Давайте зачитаємо разом. Дії 8:26-40. Дивіться, що написано. Ангел Господній промовив до Пилипа, кажучи: «Встань і йди на південь, на шлях, що йде з Єрусалима до Гази, він пустинний». Він став і пішов. І ось муж є копець з Ефіопії, вельможа ефіопської цариці Кандак, який був над усіма її скарбами, він їздив на поклоніння в Єрусалим. Повертаючись, він сидів у своїй колесниці і читав пророка Ісаю. Дух же сказав Пилипові: «Підійди і пристань до цієї колесниці». Пилип підбіг і почув, що він прочитав пророка Ісаю, і запитав: «Чи ти розумієш те, що читаєш?» Той підказав: «Як же можу я розуміти, коли ніхто не наставить мене?» І попросив Пилипа, щоб увійшов і сів біля нього. А місце із писання, яке він читав, було: «Неначе вівцю на заріз повели його, неначе ягня без голосе перед тим, хто стриже його, він не відкривав уст своїх. У його приниженні відмовлено йому в суді, але хто розповість про рід його? Бо життя його забирається із землі». Обізвався Якопець і сказав Пилипу: «Благаю тебе, про кого це пророк каже? Про себе самого чи про когось іншого?» Відкривши уста і почавши з цього писання, Пилип благовістив йому про Ісуса. Тим часом вони, мандруючи дорогою, під'їхали до якоїсь води, і скопець каже: «Ось вода, що ж забороняє мені охреститись?» А Пилип сказав йому: «Якщо віриш усім своїм серцем, то можна». Він у відповідь промовив: «Вірю, що Ісус Христос є Сином Божим», і наказав зупинити колесницю. Вони обидва війшли у воду, Пилип і скопець, і він охрестив його. Коли вони вийшли з води, Господній Дух забрав Пилипа, а скопець більше не бачив його, і їхав він своєю дорогою та радів. Пилип же опинився в Азоті, проходячи, він благовістив усім містам, аж поки не прийшов до Кесарії. І так історія, про яку ми знаємо. В цій історії є три дієві особи. Є Бог, який має бажання спасати людей. Хто найбільше зацікавлений в тому, щоб люди спасались? Пастор? Ні. Найбільше зацікавлений Бог. Чому? Отець віддав свого сина. Знаєте, коли ти віддав щось найдорожче, то ти, значить, в чомусь дуже сильно зацікавлений. Бог хоче спасати людей. Бог хоче, щоб люди не йшли в пекло. Бог хоче, щоб люди отримували спасіння, щоб люди ставали на дорогу правди і життя. Ми бачимо в цій історії є ще один персонаж, це євнух. Я українською він називається якось трошки странно, да? Давайте будемо євнухом його називати. Це була людина, Біблія говорить, який беріг царські скарби. По-нашому це був міністр фінансів. Знаєте, про що говорить ця історія? Ми іноді думаємо, що Бог потрібен наркоманам, алкоголікам, Бог потрібен якимсь там бомжам. Браття, сестри, Бог потрібен всім. Амінь. Бог всім потрібний. Бог потрібний і інтелігентним людям. Знаєте, просто наркоман, він в турборежимі летить в пекло. А інтелігентна людина, прогулюючись, але йде в тому самому направленні. І Бог хоче торкатися різного роду людей. І знаєте, ми бачимо, що тут є третя дієва особа. Це Пилип. Що ми знаємо з Біблії про цю людину? В книгі Дій, пам'ятаєте, там була така історія, коли на день П'ятдесятниці Петро проповідував, покаялось багато людей, утворилася церква, і потім через певний час Біблія говорить, що коли апостоли роздавали допомогу людям, там відбулось певні непорозуміння. Пам'ятаєте таку історію? Що люди там почали нарікати, що комусь не вистачає їжі, комусь не вистачає продуктів, когось обділили. І Біблія говорить, такий почався ропот. І апостоли прийняли рішення, вони сказали, нам недобре не піклуватися про Слово Боже, молитву. І назначили 7 діаконів, які відповідали за служіння роздачі по-нашому матеріальної допомоги. Вони роздавали цю матеріальну допомогу. І Пилип цей, він був один із 7 цих діаконів. Біблія характеризує, що це люди були, які були наповнені Святим Духом. І знаєте, я подумав,
Якщо в тебе в церкві є гарне служіння, якщо в тебе в церкві є гарна відповідальність, навіщо тобі ще щось? Але знаєте, коли роздумував про ці речі, просте відкриття хочу поділитися з вами. Якщо можна показати римлянам перший розділ, перший вірш. Є? Римлянам 1.1. Покажіть, будь ласка. Дивіться, що написано. Апостол Павло говорить про себе. Він дає характеристику свого життя. Дивіться, що він говорить. Павло, слуга Ісуса Христа. В синодальному перекладі написано «раб Ісуса Христа». Да? Покликаний Богом апостол, це було його призвання, да? Це було його, ну, його функція в церкві. А вибраний для того, щоб нести людям добру звістку. Послухайте. Хочу сказати, простеньке відкриття дуже, але дуже важливе. Якщо ти зовсім не служиш Богу, ти ніколи в своєму дусі не будеш щасливою людиною. Якщо ти хочеш бути щасливою людиною, тобі важливо робити для Бога і бути в тому покликанні, яке Бог має для тебе. Якщо ти левит і будеш співати, і це твоє покликання, ти будеш щасливою людиною. Амінь. Якщо ти пастор, ти будеш проповідувати і будеш це робити, ти будеш щасливою людиною. Якщо твоє покликання бути класним діаконом, проводити класну домашню групу, і ти будеш це робити, ти будеш щасливою людиною, але не на 100%. Послухайте. Знаєте, щоб бути щасливим на 100%, задоволеним всередині на 100%, важливо не тільки бути в своєму покликанні, а важливо розуміти, що головна ціль – це не просто моє тільки служіння в церкві, а головна ціль – це проповідь Євангелія і спасіння людей. Амінь. Павло говорить, я вибраний апостол, я Богом покликаний як апостол, но вибраний ціль мого, цього життя мого – це нести Євангеліє і спасати людей. І знаєте, оцей наш третій герой, Пилип, він дуже це розумів. У нього було класне служіння в церкві. Він був діаконом, вони роздавали людям допомогу, вони допомагали людям. Може він як волонтер їздив. Я так, знаєте, фантазую. Але знаєте, щоб бути максимально використаним Богом, він розумів, головна ціль – це приводити невіруючих людей до Ісуса. Амінь. Бо хоче, щоб кожен із нас, минулий раз, пастор Микола говорив слово для вас тут, він казав таке слово, чи ми справді віруючі. То знаєте, що характеризує одне із, чи ми справді віруючі? Коли ти і я, ми приводимо когось до Ісуса. Коли ми говоримо Боже Євангеліє. Це характеризує, що ми віруючі і йдемо за Христом. Я хотів би сьогодні сказати, знаєте, для того, щоб Богу спасти когось, скажіть, йому треба посередник, йому треба люди чи ні? І ні, і так. Бог може торкнутися людину сам, але в більшості випадків Бог використовує людей. В випадку Євнуха, що йому не міг з'явитися ангел? І попроповідувати йому? Ні, Бог звертається до Пилипа і посилає Пилипа. Ми знаємо історію про Корнілія. Біблія говорить, що це була людина благочестива, богобійна, взагалі ідеальний персонаж. Але він бачить ангела в видінні, і ангел говорить, пошли за Петром, він скаже тобі слова, яким спасешся ти і весь твій дім. Ми бачимо, що для того, щоб донести до людей радісну звістку, Бог хоче використовувати нас з вами. Амінь? Амінь. Знаєте, сьогодні я хотів би сказати три прості речі, які я бачу в цій історії. Що нам потрібно? Щоб Бог використав тебе і мене для спасіння людей. Перше. Знаєте, що потрібно? Перший пункт моєї проповіді звучить так. Будь на зв'язку. Будь на зв'язку. Ми бачимо, для того, щоб послати Пилипа проповідувати і послужити цьому євнуху, написано, Дух Святий сказав йому. І ми читаємо в цій історії, що Бог звернувся до Пилипа два рази. Перший раз він сказав йому взагалі, ну, таку річ, сказав, іди на дорогу, яка безвидна і пуста. Знаєте, дорогу, по якій мало людей проходить, по якій, можливо, скажіть, якщо вам таке відкриття, наприклад, там, іди там, я не знаю, там, десь там на край Вишневого, де там мало хто ходить, скажіть, ви пішли б? Я навряд ли, я вам так скажу чесно. Але знаєте, у Пилипа його серце, воно було настроєно на Божу хвилю.
Його серце було відкрите для того, щоб чути від Бога, що Бог йому говорить. Я думаю, що багато з нас, хто є на цьому місці, ми користувалися послугами таксі або послугами доставки. Там, що там є? Я не знаю, які там послуги доставки. Болт, да? Основне. Ракета вже все? Приземлилась. І для того, щоб, наприклад, отримати замовлення, що робить кур'єр чи що робить таксіст? Він постійно должен бути що? На зв'язку. Таксист сидить там, да, він там може там в телефоні грати, але в цей момент у нього там чи в телефоні якась програма, чи там, я не знаю, там рації раніше були. Приходить смс-ка, приходить якийсь заказ, приходить якесь замовлення. І якщо він хоче його виконати, йому треба бути що? На зв'язку. Якщо кур'єр хоче заробити грошей, йому треба бути що? На зв'язку. Знаєте, коли таксіст уже втомлений, що він робить? Він виключає цей передатчик і просто собі там сидить, їсть хот-дог, я не знаю, там, на що він заробив, да, там, чи гамбургер якийсь і так далі. Хто голодний, вибачте. Він пропадає з онлайна. Мені подобається, знаєте, коли ти дивишся в Телеграм, і там заходиш до когось на аккаунт, да, ну, на цю сторінку, і там написано «в мережі». Це значить, що ти можеш людині написати, і людина це побачить, що людина ось ну, на зв'язку. А я не знаю, в Телеграмі таке є чи ні, в Вайбері таке є, да? Там можна відключити ту функцію. Ти взагалі не можеш зрозуміти, людина на зв'язку, чи не на зв'язку, до неї можна достукатися, чи не можна достукатися. Взагалі зрозуміти нереально. Тому, знаєте, так важливо, щоб кожен із нас, ми були з Богом на зв'язку. Знаєте, ми говоримо про те, що так нам, як християнам, важливо мати молитовний час. І, чесно сказати, да, от я пам'ятаю, свої перші кроки за Богом. Дуже важко налаштувати молитовне життя. Дуже важко. Пам'ятаю, знаєте, проснувся вранці, там став біля кроваті, молюсь, потім ще раз проснувся. Ну, різне бувало. Тобто трошки, знаєте, приперся на кроваті, від'їхав десь, втомлений. Буває різне. А знаєте, потім ми вже християни, ми вчимося молитися, ми молимося. Ми там, ну там, хтось 5 хвилин, хтось 10, хто 15. І це дуже важливо, мати молитовне життя. А знаєте, що важливо в молитовному житті? Це не просто, щоб я приходив до Бога і розказував йому свої потреби. І розказував йому, ну, якщо це класно ділитися з Богом своїми потребами, і це потрібно. Ну, знаєте, що таке сильна молитва? Коли Бог може в цій молитві проговорити до мене. Коли Бог може проговорити якимсь заданням, якоюсь задачею, коли Бог може відкрити мені, коли я готов послухати Його для спасіння якоїсь людини. Це дуже важливо. Знаєте, я скажу вам чесно. Я, коли готувався до цієї проповіді, я спіймав себе. Я задав собі питання. Господь, а коли останній раз я отак, знаєте, ну, щоб регулярно приходив і сказав, Господь, кого ти хочеш сьогодні через мене спасти? До кого ти хочеш через мене сьогодні достукатися? Може, їде хтось по якійсь дорозі, яка безвидна і пуста, і ти хочеш використати мене, щоб я сказав цій людині? Я скажу вам чесно, не часто я це роблю. Я хотів би, щоб це... Я ж вам казав, що я для себе сьогодні проповідую. Я хотів би, щоб це змінилось в моєму житті. Знаєте, у мене на роботі місяць тому я там роблю певні послуги, і в мене не було працівника. Для того, щоб ці послуги мені зробити, я користувався діями людей, які працювали ну, якби на певних компаніях, але в них є вільний час, і я їм даю задачі, вони їх виконують. Це така проблема. Представте, я дзвоню цій людині, в мене є замовлення, мені треба там швидко надати інформацію. А та людина на мене не працює. Та людина ну, не має зі мною ніяких, як сказати, зобов'язань. Да? Вона може трубку не взяти. Вона може не перезвонити. Перезвонила вже там через півдня, коли, знаєте, вже питання не актуально. Це була величезна проблема. Знаєте, буквально там, може, 3 неділі тому ми взяли собі на роботу вже в штат працівника. І ця людина тепер працює з нами. І знаєте, це повністю змінилась картина. Я можу в робочий час, в принципі, ми так домовлялись, і не в робочий час, позвонити цій людині і сказати, мені треба отака-то консультація, мені треба ото-то зробити. І коли людина працює вже в своєму штаті, це зовсім все по-іншому. Але знаєте, є ще глибше. Ця людина працює в штаті, вона працює до тих моментів, я їй буду дзвонити, я буду з нею спілкуватися, поки ми їй платимо гроші. Якщо ми їй гроші не заплатимо один раз чи другий раз, вона зробить, що зробить нам? До відзення, скажуть, так? Да?
Але знаєте, я подумав, а коли є відносини, коли є дружба, то ти на зв'язку можеш бути постійно. В моєму житті є люди, яким я можу позвонити і вдень, і вночі. І я так вірю, вони візьмуть трубку. Я так вірю, що якщо потрібно, вони прийдуть на допомогу. Знаєте, так би хотілося, щоб і я, і ми постійно в своєму серці були відкриті перед Богом. Я приведу вам приклад. Колись багато років тому, коли я працював в Радомишлі, я пам'ятаю, я їду на роботу, в мене куча задач, в мене повинна бути там зустріч з колективом, з працівниками, треба багато чого рішати. Їду по цій дорозі, де вже повернувшись з Житомирської траси, оцей ліс. Їду, гарну музику слухаю, чи проповідь, вже не пам'ятаю, ну було хорошо. От я любив їздити, знаєте, їздиш так, от, в дорозі хорошо. Я їду, і стоїть жінка і тормозить автомобіль. Я раз і проїжджаю мімо, вона стоїть, і біля неї хлопець. Я проїжджаю мимо, а внутрі, всередині, такий голос чую. Вернись. Я розумію, що це от Дух Божий до мене звертається. І мені, знаєте, я говорю, Господь, ну нарада. А знаєте, Бог ще раз, вернись. Я думаю, знаєте, ну треба слухатися, бо вже якщо Бог два рази, там, три рази, ну вже треба якось ну, реагувати. Я розвертаюсь, під'їжджаю до них, говорю, що у вас стало, що ви тут стоїте? А вони кажуть, дивіться, у нас в траві, от мопед поламався, колесо спустилось, коротше. Я думаю, мама дорогая, оце я встряв з цим мопедом, з колесом. Вона каже, допоможіть нам, ми от їхали з села і не можемо ні доїхати, ні туди. Колесо пробите, тягнути його важко. Я позвонив тоді, Віталій Олінік з нами працював, він приїхав, у нього такий був пірожочок, якось впхали той мопед. Коротше, ми потратили на цей мопед 2 години часу. Ми ганяли парадами, шукали, а там ще резина в ньому така маленька, не кожен ще на монтаж його робить. Коротше, була напряга жорстка. Я вже думаю, чого я зупинився? І знаєте, в кінці вже, коли там все ми це робили, ми там помогли, оплатили навіть цей мопед і це колесо. І ми так заговорили з цією жінкою, ми розказали, що ми віруючі. Вона говорить, я теж ходжу в церкву. Я теж, каже, віруюча. Ми десь з Чернігівської області, це ми приїхали в село. І каже, ось мій син. Я не пам'ятаю, скільки йому років, підліток. Він каже, колись зі мною починав ходити в церкву, а потім десь спіткнувся компанія, десь відійшов від Бога. І каже, сьогодні, коли ми їхали, коли сталася з нами ця проблема, він, знаєте, так спилив і сказав, мама, та Бога взагалі немає, дивись, які в нас проблеми, йому до нас взагалі фіолетово. І я йому, каже, мама сказала, побачиш, ми зараз помолимося, і Господь дасть відповідь. І знаєте, оце наша дорога, оце... Бог знайшов, я їхав тоді мимо, Бог знайшов мене, щоб використати і посвідкувати цьому молодому чоловіку про те, що він за нього пам'ятає, він його любить і він може змінити його життя. Знаєте, я подумав собі, а скільки разів міг я проїхати повз і не відреагувати? Дорога молодь, ні, дорогий Юра, я до себе звертаюся, так? Чи будь на зв'язку? Хай моє серце, знаєте, кожен ранок в молитві приходить до Бога і скаже, Господь, ось я перед тобою. Ось мої друзі, ось моя родина, ось мої сусіди, ось, може, якісь незнайомі люди, якісь спеціалісти по лайкам. Може, їм треба сьогодні слово про тебе. Може, їм треба сьогодні якась допомога. Бог хоче використовувати нас. Друге, що дуже важливо. Знаєте, коли ми на зв'язку, ми зможемо виконати його волю. Друге, що ми бачимо, коли це євнух, він отримав від Бога 2 відкриття піти на цю дорогу, а потім Бог дав йому ще одне відкриття підійти до цієї колісниці. Написано, він почув, що цей євнух, він читає книгу пророка Ісаї. Він підійшов до нього і задав йому питання. Розумієш, що ти читаєш? Знаєте, що друге важливо для того, щоб Бог використовував нас для спасіння людей? Друге, якщо перше було будь на зв'язку, то друге – це поважай. Поважай. Знаєте, я завжди думав, що для того, щоб Слово Боже попало в наше серце, важливо добрі справи. Біблія говорить, щоб люди бачили наші добрі справи, да, і тоді будуть всім від цього прославляти Отця Небесного. Скажіть, добрі справи важливі? Дуже важливі. Вони відкривають серце. Але знаєте, для того, щоб людина сприйняла добру справу, номер один, що людина повинна відчути від нас – знаєте що? Це повагу. Це повагу. Представте, цей Пилип, він міг би, знаєте, він міг би
підійти до цього євнуха. Що ти там читаєш? Давай бистрегенько, короче, тобі тут Ісус нужен і притормажуй, куди ти преш. Знаєте, він міг би його нагрузити, і толку цього не було б. Але ми бачимо в його відносини. Знаєте, так, розумієш ли, що читаєш? Ми бачимо, він проявляє до нього величезну повагу. Пам'ятаєте історію? Христос, він зустрічався з самарянкою, у якої були великі проблеми в житті. Біблія говорить, Христос говорить, у тебе 5 мужів було, і цей, що щас тобою, ти не чоловік тобі. Знаєте, він би почав, міг би начать розмову Ісуса, як би не, ти блудниця нечистива, що ти взагалі лазиш? Ти покаятися треба. Негодяйка, ай-яй-яй. Знаєте, з чого Христос починає розмову? Він говорить, дай мені води. В той час іудеї і самаряни, вони не спілкувалися. І вона в шоці. Ти, будучи іудей, просиш у мене самарянки води? Ти мене поважаєш як людину? Послухайте, знаєте, якщо ми хочемо досягати людей, то номер один, що вони повинні відчути від нас, будь-які, старші, молодші, середні, вони повинні відчути від нас повагу. Знаєте, що таке повага? Це почуття шани, прихильне, шанобливе ставлення до неї. Повага є запорукою доброзичливих стосунків між людьми. Потрібно шанобливо ставитися до людей, особливо до старших, найближчих і найдорожчих. Батьків, родичів, учителів тощо. Знаєте, ми пару тижнів тому мали можливість бути там на пару днів на відпочинок разом з пастором Пилипом, пастором Ніною. Я був і моя дружина була. І ми поїхали біля Яремчу, там є такі долина перців. Такий парк українське, таке якби село зроблено, хатки такі українські. Ми просто гуляли. І коли ми вже виходили, ми зайшли в одну останню хату, там сидів дідусь, він там гід місцевий, підпрацьовує тим Святим Миколаєм на різдвяні свята. І він такий, вже, знаєте, такий умудрений життю. Ми сіли з ним, він не знав, хто ми, і він почав нам просто розповідати, хто такі гуцули, звідки вони появились. Так цікаво розповідав, так ми вже такі притомлені були. Сіли в цій хатці, знаєте, така класна була розмова. А потім він, знаєте, так трошки розслабився і почав ділитися такими життєвими принципами, що важливо там, як дітей наставляти. От просто, знаєте, таку душу свою розкривав. А потім нам якось, знаєте, в кінці говорить. А взагалі, каже, от буває, віруючі до мене приходять. Він же не знає, хто перед ним, якби. Каже, віруючі приходять. Каже, більшість з них мене, каже, напрягають. Ми такі, знаєте, цікаво. А тут поподробніше, будь ласка. А чого вони тебе напрягають? А він каже, вони приходять до мене і починають мене грузити. І вони ділають вид, що от вони все знають. Що вони, знаєте, Біблію просто розуміють уже від корки до корки, вже всі глибини Божі розуміють. І просто, каже, мене грузять. Просто ставляться зверхньо. Мене це, каже, напрягає. Ми на нього дивимося і говоримо, нас це теж напрягає. Не тільки вас, і нас це напрягає. І, знаєте, я зрозумів, якщо ти хочеш донести до людини Слово Боже, ключик номер один – це молитва за неї. Ключик номер два – це повага. Це повага. Я приведу вам приклад. Я з євангелізаційної команди, ми раз в місяць ми їздимо по євангелізаціям в різних місцях. От на минулому тижні ми були в Кременчузі. І ми приїжджаємо, якщо поїздка далека, ми приїжджаємо в суботу, селимося в якомусь готелі. Як правило, беремо, щоб був сніданок, знаєте, щоб вранці не ганяти там, за якимись булками, бо закрито все, щоб вже там йти на служіння. І от ми поселились, готельчик такий невеличкий, у нас було 15 людей. А цей готель, видно, не розрахований, щоб 15 людей прийдуть на сніданок відразу. І там одна дівчина, яка працювала, вона і готує, вона якби і видає. А нам так, треба було групі прославлення їхати раніше, де ми всі прийшли. І вона, коротше, трошки, знаєте, почала пробуксовувати. Трошки довго їжу давала, там дала, там не дала. І як ви думаєте, от ми як християни, що ми робили? От ми сказали, да нічого страшного, ми там все буде добре, може вам важко, давайте ми вам допоможемо. Так ми все вели? Так би хотілося, щоб ми себе вели, знаєте, але ми трошки по-іншому. Знаєте, що почалось? Так, я зараз відзивом напишу, що це таке, що це за обслуговування, когось покличте. І я вам скажу чесно, я сижу і думаю, мама дорогая,
Понятно, що ця людина не прийде на евангелізацію, ми її не запрошуємо і так далі. Ми їдемо там, інші люди будуть, да? Вона не знає, хто ми і так далі і тому подібне. А якщо нам її треба запросити на евангелізацію? Скажіть, після того, як ми їй розказуємо, що ми зараз тобі відзив поганий напишемо, відгук там поганий напишемо, що ти там, що ти там так медленно працюєш, скажіть, вона відкриє своє серце чи ні? Я розумію, що треба, ну, коли там дійсно якесь зло реальне, воно постійно там, ну, повторяється, треба його присікати і так далі. Ну, знаєте, номер один, щоб хотіло, щоб в нашому серці було, щоб ми шукали, як будувати відносини з людьми. Давайте ми прочитаємо з вами Слово Боже. 1 Коринфянам 9:17. Якщо можна, є на екрані? О, дивіться. Апостол Павло говорить таку річ, з 19 по 23 вірш. «Бо хоч я вільний від людей та став рабом усіх, щоб врятувати більше людей, для юдеїв я став юдеєм, щоб врятувати їх, для тих, хто підкорюється закону, я став одним із тих, хоча я і не під законом, для того, щоб врятувати тих». І пам'ятаєте, він далі там, ну, перераховує далі. Для чуждих закону, він говорить, я був як чуждий закона. І говорить, для того, щоб придбати цих людей. Знаєте, я зрозумів, навіть в якихось конторах, там, бізнесі, вчать людей, вчать от працівників, менеджерів, як правильно будувати діалог з клієнтом. Що клієнт може там і буром щось давати, да? Треба відступати, треба там, ну, якби, з повагою до нього відноситися, треба, знаєте, ну, вміть будувати діалог. Так само, послухайте, ми як християни, якщо ми хочемо торкнутися серце людини. Ми можемо доказати їй свою правоту, ми можемо показати, які ми круті, які ми модні. Але, знаєте, без поваги ми не торкнемося серця. Ще один приклад вам розкажу і переходжу до цього пункту. Знаєте, я готуюсь до цієї проповіді, я знаю, що буду говорити про пункт повага. І вчора в суботу у мене була зустріч з клієнтами. Я молюсь перед цим, Боже, я хочу проявити повагу до цих людей. От так хочу, щоб я міг донести до них, ну, не тільки щось їм продати, знаєте, а якщо потрібно, і засвідкувати про Ісуса, розказати про твою любов. Знаєте, я так, ну, помолився, прийняв рішення, приїхав, спілкуємося. І один з них починає, на мою думку, нести всяку ерунду. І знаєте, тут ні з того, ні з сього піднімається в мене моє чисто біле непорочне християнське его. І я йому трошки розказав. Знаєте, що відбулося? Вони приїхали купляти певний автомобіль. Вони розвернулись і упетляли. Я думаю, їду собі і думаю, от зачем? От я ж знаю це. Я збираюсь про це говорити в неділю. Я ж кажу вам, що я собі проповідую. Юра, ти хочеш коннект з людьми? Починай їх поважати. Амінь. На дорозі поважай. В магазині поважай. Може, там продавщиця щось тобі гавкнула. Може, а може, в неї нога болить? А може, в неї вдома щось не так? Послухайте, повага, вона відкриває серце. Якщо ми хочемо батьків своїх досягнути, перше, що ми повинні робити за них, їх поважати. Якщо хочемо дітей своїх досягнути, перше, що повинні робити, поважати. Якщо хочемо досягнути старших людей, знаєте, що треба робити? Поважати. Якщо ми хочемо досягнути якісь людей, якщо зовсім ми їх не знаємо, щоб був цей коннект відбувся, Павло говорить, я для всіх зробився всім, щоб побудувати відносини, щоб, може, хоч когось з цих людей спасти. Дорога молодь, давайте ми, знаєте, якщо ми поставимо собі за ціль, Бог, спасай через мене, торкайся сердець людей через мене, нам повинно буде сіяти повагу. І останнє, третє, ми будемо мати вже молитву. І так, перше ми говорили, будь на зв'язку. Друге ми говорили, поважай. І останнє, третє, коли Пилип, він підійшов, уже сів в колісницю, він почув, що євнух читає книгу пророка Ісаї, він говорить, про кого це пророк говорить? І він написано, що з цього місця Слово Божого почав і почав говорити йому про Ісуса. Почав говорити про Ісуса. Третє, що я хотів би сказати для нас, познайом з Ісусом. Познайом з Ісусом. Знаєте, ми можемо людей запрошувати на різні речі. Приходь до нас на третій поток, у нас класні там брати і сестри. Ви дійсно класні.
Але це не змінить людину. Приходь до нас в церкву, у нас класна церква, але ми класно співаємо. Це людину не змінить. Приходь до нас, я не знаю, приїжджай в таборі круто, взагалі, нам футбол граємо. Але це людину не змінює. Знаєте, що змінило кожного з нас? Зустріч з Ісусом Христом. Амінь. Кожного з нас змінила реальна зустріч з Ісусом. І знаєте, я хотів би сказати для нас дуже просту річ. Давайте ми будемо знайомити людей з Ісусом. Яким чином? У тебе якесь свідоцтво? Щось Ісус зробив в твоєму житті? Ділись цим. Можливо, тебе немає можливості запросити людину в церкву. Це якась така, знаєте, зустріч така випадкова. Розкажи людині про Ісуса Христа. Розкажи, може, буде навіть можливість привести її до покаяння. Послухайте, це важливо. Може, є в тебе можливість запросити людей на служіння, щоб він прийшов, цей чоловік, або там подруга, друг, батьки, щоб прийшли в церкву. Роби все, щоб людина попала в те місце, де вона може зустрітися з Ісусом. Роби все, що можеш. Знаєте, як я став віруючою людиною? Першим прийшли до Бога мої батьки. І знаєте, вони дуже ревнували, щоб я був спасенний. Вони за мене дуже багато молились. І вони ніколи не упускали ні одної можливості запросити мене в церкву. Я вже не раз розповідав. Ми батьки раніше їздили в церкву в Києві, і служіння йшли по 5 годин. Мені було там 18-19 років, я молода людина, мені хочеться гарний одяг. Я кажу мамі, мама, мені треба там куртку чи світер. Моя мама була мудра християнка, вона казала, без проблем, Юра, взагалі без проблем. Їдемо на служіння, а потім на базар. Знаєте, що на базар? Це зараз у нас там магазини є там. А раніше Тулуза і Петровка, і все. Раз-два я обчолся. Других не було бутиків. Петровка. Я пам'ятаю, раді того світра я був готовий йти до штунді, я був готовий був слухати ці проповіді. Я сидів, знаєте, там такий зал був великий, я сидів ззаду, я коментував, округ мене люди там не слухали. Я не розумів цього всього. Але знаєте, Слово Боже сіялось. Я був на одному служінні, взагалі нічого. Потім на другий мене мама притащила, взагалі нічого. Одного разу, я пам'ятаю, ми до Генрі попали на служіння. І Генрі, я пам'ятаю, розповідав, як вони якогось проповідника запросили, і треба там, щоб він приїхав, $5000. Я два часа розорявся. Я говорю, що це за віруючі? Як це так? А йому, перельот. Я ж цього не розумів, знаєте, мені 19 лет. Сиді, я сам відкрою, дайте. Я не розумів. Людина прилетіла там з командою, поселити треба. Але знаєте, Слово Боже сіялось. І от одного разу, 2000 рік, я вже одружений, ми з моєю дружиною і з батьками попадаємо в автомобілі, ми їдемо по Києву, і мої батьки говорять, вони приїхали там в одне місце, щоб помолили за мою сестру. Було холодно так, це початок березня, 2000 рік. І це було серед неділі. Вони говорять, ми підемо там зараз в церкву, щоб помолили за Іру, чого ви будете мерзнути, ідемо з нами. Ми думаємо, дійсно, в машині холодно, підемо. Ми зайшли на одне служіння. Це було молитовне служіння. Там були дві сестри. І знаєте, вони, коли почули потребу моїх батьків, перше, що вони запитали, а ви всі тут покаялись? Моя дружина каже, я ні. Вони кажуть, а ви б хотіли. Моя дружина, знаєте, вона росла без батька, таке непросте життя. Вона каже, я хочу. Мене питають, а ви хочете? Я думаю, я не хочу. Я не кажу їм цього, знаєте, я... всередині. Потім думаю, ладно, скажу, хай хочу, хай стануть в мене ці штунди. Прив'язались. І знаєте, я просто сказав, я хочу. І просто сказав молитву покаяння. А чіпного, просто так, взагалі не вкладу ніякого смислу в неї. Через годину дома я був іншою людиною. Через годину Бог звільнив і повністю моє життя перевернув з ног на голову, чи наоборот, з голови на ноги, я не знаю, як правильно. Відбулася реальна зустріч з Ісусом. Послухай. Коли ми говоримо, що у нас хороша церква, це правда. Коли ми говоримо, що у нас хороше служіння, це правда. Но змінює людей реальна зустріч з Ісусом Христом. Амінь. Давайте ми піднімемося. Якщо можна, Руся, ви ще живі? Живі? Супер. Я кажу, ви, що улыбаються.
Це добре. Послухайте, дорога молодь, у Бога є плани на спасіння. Кожен день, кожну неділю по цим безвидним і пустим дорогам хтось їде. Може наш друг, може наша подруга, може наші батьки, може наші друзі, може наші колеги, може якісь люди, яких ми взагалі не знаємо, хтось проїжджає мимо, бо хоче торкатися їх, бо хоче спасти їх. І ці люди, вони мають потребу. Питання одне. Я забув сказати тему проповіді. Тема проповіді, знаєте, як називається? Якщо не я, то хто? Послухайте. Давайте зараз ще раз заспіваємо цю пісню у Христа. І я хотів би, щоб не просто розумом ми розуміли, що на цій неділі треба піти і когось запросити. Щоб це в серці нашому відбулося. Щоб це тут у нас запалилося. Може, ти втратив оцей зв'язок з Богом? Може, ти давно не відчував Його поклик когось спасти? Обновись сьогодні. Знаєте, де можна обновитися? Біля Христа. Біля там, де була заплачена найбільша ціна. Там завжди ти можеш зустрітися з Ісусом Христом. Може, ти до людей відносишся, знаєте, так, ну, зверхньо, в якомусь етапі. Ти не зможеш їм донести Євангелія. Давайте змінимо своє серце. Хай Бог змінить наші відносини. Давайте ми будемо людьми, які горять надбати невіруючих людей для Ісуса. Давайте ми поклонимося Богу. Заспівай цю пісню з серцем. Якщо ти відчуєш поклик від Бога, що ти готовий піти на ці неділі і запрошувати когось, ти готовий, щоб Бог поділився з тобою чиїсь біллю, чимсь переживанням, щоб Бог використав тебе під час цієї пісні, кого Бог буде торкатися. Виходьте сюди наперед, і для цих людей ми роздамо запрошення. Ми помолимося для того, щоб піти на цьому тижні і запросити невіруючих людей, наших друзів, рідних, близьких на наступне служіння. Поклонимося нашому Богу. Ти гори створив, зірки засвітив, подихом своїм землю вчинив. Велич твою ніяк не збагну, всемогутній святий за нас завину. Тату, прошу, очі відкрий, щоб побачити міг, як ти полюбив. Там на хресті бути каналом, який Бог хоче використовувати. Там, якщо для тебе важливо спасіння людей, зараз під час цього поклоніння можна проходити вперед. Смерті кінець, там на хресті свобода сердець, там на хресті. Твоє
якщо ти хочеш, щоб Бог використав тебе в спасінні когось на цій неділі, прямо зараз ми будемо мати молитву. Проходь, будь ласка, сюди наперед. Вірою. Вірую, що ти готов бути на зв'язку. Ти готов, щоб Бог використав твоє життя. Використав. Це може когось запросити рідну, близьку людину. Ми зараз, ті, хто вийдуть, ми помолимося, щоб Бог конкретно відкрив, до кого піти. Щоб Бог конкретно показав, кого запросити. Може, ти будеш молитися, Бог покаже зовсім ту людину, про яку ти не думав, про яку ти давно забув, може. Дорога молодь, якщо не ти, то хто? Я задаю питання. Хай це питання пролунає в твоєму серці прямо від Бога зараз. Якщо не ти, то хто донесе Євангеліє до твоїх друзів, до твоїх батьків, до твоїх сусідів, до твоїх однокласників, до твоїх співпрацівників? Хто піде до них? Бо хоче використовувати кожного з нас. Знаєте, я знаю, як ви. Я прийняв для себе рішення. Господь, я хочу кожен ранок. Просто кожен ранок починати з того, що приходячи до тебе, розповідати про те, як я тебе люблю, розповідати про тобі про свої проблеми, про свої переживання. Але я хочу, щоб був час, щоб моє серце було на зв'язку і щоб Бог мені відкривав, щоб я був оцім, я не знаю, як українською, соучасником спасіння, соучасником Євангелія. Послухай, ти ніколи не будеш по-справжньому щасливою людиною, якщо через тебе не будуть спасатися інші люди. Ніколи. Якщо Дух Святий тебе побуджує, може, ти ніколи цього не робив, може, тебе ніколи не виходило. Послухай, ми як просто інструмент, а бажання і сила, і зміна в серцях людей – це не наша компетенція. Наша компетенція – донести до людей про ім'я Ісуса, про Його любов, про те, що Він зробив. Вийшло 24 людини. Скажіть, є бажання, щоб покаялись 24 людини наступний раз? Давайте для Ісуса більше зробимо. Знаєте, ми багато Його просимо про різні речі. Ісус, благослови мене тут, благослови мене там, благослови мене тим-то. Давайте мінімум, щоб ще 26 людей вийшло, 50. От 50 спасенних людей на наступний раз. Ми як мінімум спробуємо. Може, у нас не вийде. Не вийде цей раз. Зробимо наступний. Не вийде наступний, зробимо ще. Давайте станемо справжніми християнами, які не стидаються проповідувати Христа розп'ятого. Прославимо ім'я Твоє, відносимо ім'я Ісус, восхвалимо. Хто не вийшов в залі, давайте також молитися. Я знаю, хтось просто не любить, знаєте, хтось
думає, о, зачем цей цирк? Але знаєте, Біблія говорить, як будуть проповідані, якщо не будуть послані. Так важливо отримати від Бога благословення. Давайте ми разом попросимо, щоб Бог благословив нас, щоб Він нам відкрив реально, кого запросити. Може, це буде конкретна людина, може, Бог покаже якесь конкретне місто, може, якесь місце, де треба роздати запрошення, може, конкретну людину, про яку ти давно не думав, може, це рідна, близька людина. Послухайте, як написано, Дух сказав Пилипу. Господь Ісус, ми хочемо бути справжніми Твоїми учнями, які не просто отримали спасіння для себе, які не просто живуть для себе, Господь. Ти не жив, Ісус, для себе. Ти прийшов на цю землю, щоб шукати, щоб спасати тих, хто загинув, Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що в свій час хтось прийшов до нас, хтось достукався в наше серце, Боже, хтось доніс нам Твоє Слово. Сьогодні ми просимо, благослови нас, Дух Святий, і скажи нам, відкрий нам, може зараз, може, коли ми будемо молитися на цьому тижні, Господь, покажи конкретні душі, покажи цих людей, які їдуть по цим пустим дорогам. У них пусте в серці, Боже. Вони просто втомлені гріхом. Пошли на для них. Просто познайомити їх з Тобою. Провести їх в Твій дім, Господь. Благослови нас в цьому. Дай нам, Господь, горіти, щоб приводити людей, щоб спасати людей. Наповни наше серце величезною повагою до Тебе, до Христа, до Твоєї жертви, Господь. Тоді ми будемо поважати інших, які є серед нас. Сьогодні я молюсь і благословляю, Господь. Нехай цей Дух Євангелія, Він наповнить, Господь, нашу молодь. Він наповнить наше серце. В ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь. Хай Бог благословить кожного з нас, щоб ми на цьому тижні пішли і сміливо проповідували, запрошували. Ви побачите великі Божі чудеса, велике проявлення сили Божої. Господь благословить і використає кожного з нас. Амінь. І славу Богу, давайте ми віддамо. Дякую, що подивились це відео. Вірю, що воно було корисним для вас. Поставивши лайк, підписавшись на наш канал, ми разом розповсюджуємо Слово Боже по всій землі. Благословляю, молюсь і дякую вам.